Як визначити взірець поведінки науковця і освітянина? Практика навчальних закладів та наукових установ в різних країнах світу показує доцільність існування значної кількості документів нормативного характеру на кшталт кодексів честі, які схожі за змістом, проте мають дещо відмінні назви. Йдеться про кодекси наукової та педагогічної етики, різноманітні положення про академічну доброчесність. Ключовим у процесі розробки нормативної бази виступає не лише ухвалення кодексу академічної доброчесності, а імплементація його положень та моніторинг дотримання членами академічної спільноти закладених у ньому норм. Важливо розуміти, що ухвалення будь-якого найдосконалішого кодексу академічної доброчесності не гарантує його автоматичного дотримання усіма членами академічної спільноти. Лише постійні зусилля з підтримання атмосфери, де панують високі моральні стандарти, а навчальні наукові практики відповідають кращим світовим зразкам, дозволять зробити цей інструмент інституціонально вкоріненим. Давайте поглянемо на успішні приклади впровадження кодексів академічної доброчесності.